Олександр Васильченко загинув, захищаючи Бахмут на Донеччині. Він служив командиром стрілецького відділення. На війну пішов перший день повномасштабного вторгнення, розповідає побратим Олександра Сергій. Вийшовши на позицію, простоявши 40 хвилин, загинув. Загинув як герой. Він боронив нашу країну, боронив від нечисті. Ми з 24 лютого пішли добровільче формування. Були в місті Глухові. Потім пішли в військкомат добровольцями. Нас направили. Були під Чернігівом, під Гомелем. Після того нас, після ротації, перекинули на місто Константинівка. До війни Олександр Васильченко тримав у Глухові станцію технічного обслуговування. Був відомим у місті майстром та мав авторитет серед автомобілістів, розповідає глухівчанин Федір. Чоловік отличний, що майстер був хороший. Часто приходилося обращатися до нього, ніколи не відказував нічого. І навіть, що все, за деньгами не гнав всього. Що душа була хороша чоловіка, просто-напросто. Отзивчивий був, взагалі такий. Жалко, парень, молодой. Только началась война, он уже был в теробороне, по-моему, был он. Что, я с него приехал, как начало войны, что я говорю, я не могу, уже все уже. Я уже с тобой не работаю. Я... Олександру Васильченко було 43 роки. У нього залишився син, дружина та старенька матір. Знав Сашка, дуже з приятної сторони, мій сусіди. Він дуже любив животних, залишився в пам'яті серед глухівчан. Дуже-дуже з приятної сторони. Поховали Олександра на місцевому Вознесенському кладовищі. Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.